Діпфейки, вибори та програш у війні. Пропагандистська машина Кремля цього тижня вийшла на новий рівень. Там тепер кліпають підробні відео з українськими високопосадовцями та ширять їх у найпопулярніших соцмережах. Зокрема, ставку зробили на європейців та американців. Що ж нового рашистські ЗМІ вигадали цього разу? І як поширенню цієї дезінформації сприяє одна з найпопулярніших соціальних мереж? Разом з експертами фейки розвінчував Даніел Снісар. Вірус кремлівської пропаганди, що сягнув заокеанських масштабів. Україна? Всі знають, що Україна програла. Ви вжахнетеся, коли ви побачите, що дивиться і що сприймає пересічний громадянин Сполучених Штатів Америки про агресію Росії в Україні. Конвейер фейків від геніїв сучасності. Активний, талантливий бізнесмен. На майданчиках, які спеціально для цього конвейера адаптують. Як джерело новин, Твіттер на сьогодні номер один. Хто і як переконує американців, що Україна зламалася? З'ясуємо далі. Сполучені Штати роблять правильно, підтримуючи Україну. Так вважають 33% опитаних американців в ході дослідження, проведеного Інститутом Геллапа. Але більшість, 44%, сумніваються, чи не аж занадто багато допомоги. Можливо, такі настрої – наслідок внутрішньополітичних процесів у США. Але цей фактор не єдиний. Це не виключає фактор впливу дезінформаційної машини спецслужб Російської Федерації. Вона могла підсилювати цей соціальний контраст, роздмухувати роздратування, прив'язувати соціальні втрати американців до війни в Україні, тим часом формуючи таке собі поле для несприйняття наданню допомоги Україні. Особливо помітно на цьому тижні російські наративи проявлялися у колишньому Твіттері, тепер X, майданчик, яким від минулого року володіє Ілон Маск. Здається, ще в травні було повідомлено, що Твіттер вийшов з добровільного кодексу практики Європейського Союзу щодо дезінформації. Через те, що в Європейському Союзі був ухвалений закон про цифрові послуги. Ну, а в вересні Єврокомісія безпосередньо звинуватила Твіттер або платформу X в тому, що вона є найбільшим джерелом дезінформації. І довго шукати не треба. Достатньо глянути на сторінку самого Маска. Ось, наприклад, власник Тесли репостнув інтерв'ю, що влаштували самі ж працівники платформи. Сполучені Штати передали десятки мільярдів доларів. Усі види зброї і ті з нас, хто закликав цього не робити, звинувачувалися у підігравання Росії. Але все це неправда, адже Україна не могла виграти у будь-якому разі. Якщо прослідкувати, що він витворяє там, то це дуже часто якісь конспірологічні анонімні блоги. Ці анонімні блоги можуть бути, власне, адміністровані як російською стороною, так і крилом трампістів, оскільки дуже часто, якщо заглиблитися, там з'являються такі конспірологічні теорії і про вакцинації, і про там, не знаю, про смерть Кеннеді і так далі, тому подібне, і про Україну в тому числі. І головна сенсація цього тижня – звернення Залужного. Халтурний діпфейк, зроблений на колінці російською пропагандою. Зараз всі засоби масової інформації належать Зеленському, тому вони будуть намагатися відмовчатися. Здавалося б, очевидний монтаж, але напередодні я переглянув стрічку Твіттера. Вона так і рясніє повідомленнями про бунт в Україні. Негайно розгорнути зброю і увійти в Київ. В Україні військовий переворот. Поки не ясно, фейк це чи ні. І, звісно ж, такими темами в американському інфополі не могли не скористатися головні рупори Кремля – на Ростебе. Скабєєва відразу підхопила тему, мовляв, це Захід торпедує початок внутрішньополітичного протистояння в Україні, яке в Офісі Президента вже неодноразово спростовували. Я не бачу якихось ознак, що у військово-політичному керівництві були якісь інші позиції. У нас єдина позиція – перемогти в цій війні. Що ж до Твіттера, тобто X, то користувачам обмежили можливість скаржитися на дезінформацію. Загальне прагнення платформи X полягає в тому, щоб інформувати, розважати людей, бути максимально точним і правдивим, навіть якщо комусь не подобається правда, яку ви озвучуєте. Даніел Снісар, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.